Російський уряд може провести військову операцію під чужим прапором у Придністрові як засіб для обґрунтування необхідності захисту етнічних росіян та російськомовних за кордоном. Це може бути зроблено для створення нестабільності в Молдові та перешкодження українського експорту зерна на західному узбережжі Чорного моря. Згідно з доповіддю, в інституті вивчення війни Міністерство закордонних справ Російської Федерації 10 січня заявило про те, що запросило посла Молдови на консультації, щоб висловити свій протест у зв'язку з ворожими діями Молдови, зокрема політично мотивованим переслідування російських та російськомовних засобів масової інформації і випадки дискримінації російських громадян, які в'їжджають до Молдови. Представники міністерства проголосили, що у разі продовження подібних дій російська сторона залишає за собою право до вжиття додаткових заходів у відповідь. Також було повідомлено, що російське відомство отримало інформацію про те, що Молдова планує надавати допомогу НАТО у підготовці українських військ на своїй території. Росія вважає, що це еквівалентно безпосередній участі Молдови у військових діях на боці України. Експерти відзначають, що в останній час чиновники Кремля активно наголошують на «співвітчизниках за кордоном та рускому мирі концепціях, які часто використовуються Росією для виправдання свого права на захист етнічних росіян та російськомовних за межами своїх кордонів.